Моє вітання на ICTV «Час фактів», інформаційний підсумок суботи. У Харкові тисячі людей вийшли на марш єдності на фоні загрози масштабного вторгнення. Це послання Путіну. Його тут не бояться, а місто в разі вторгнення боронитиметься з усіх сил, заявили на акції. Марш зібрав майже 5 тисяч учасників. Містяни, ветерани АТО, волонтери, громадські діячі прямували головною вулицею міста Сумською від Майдану Конституції до Майдану Свободи. Вони розгорнули 100-метровий державний стяг і скандували «Україна понад усе, слава нації». Не обійшлося і без відомого на увесь світ висловлювання про російського лідера. Хода завершилася мітингом на Майдані Свободи. Марш єдності напередодні намагалася через суд заборонити міська влада, посилаючись на ковід і терористичну загрозу. Однак судді не задовольнили позов. Вийшло, навіть якщо б заборонили. Харків – це, перш за все, українське місто. Воно завжди таким було. А в 2014 році ми це показали, сьогодні ми можемо це показати ще раз і багато разів у майбутньому, якщо це буде потрібно. Окупанти нахабно обстріляли селище Павлопіль, що неподалік Маріуполя, застосовуючи 2 безпілотники, скинули 4 осколкові гранати. Це щастя, що поранених та жертв немає. Вибухами пошкодило будівлю школи, яка не працювала. Ще 2 саморобні пристрої впали поруч із приватними будинками. Пошкодило вікна. Ще одна атака з 4 за цю добу сталася неподалік пищевика. Ворог використав гранатомети та стрілецьку зброю. Один наш захисник поранений, його ушпитали, але стан задовільний. Такі погодні умови зараз, то морози, то сирость. Ця зброя любить чистоту. Як завжди, це вона нас виручає. Незалежно від погоди, зброю наші захисники тримають на поготові, бо з ворожої сторони щоденно прилітає провокативний вогонь. В основному зі стрілецької зброї. Інколи противник закидує воги. Останніми днями лягали і міни. На щастя, не прицільно. Вони провоцирують. Вони, да, вони періодично прострілюють і роблять провокації. Ну, в основному 82-ї. Снайпери працюють періодично. Цього тижня у російських найманців ротація, тому обстріли стали частішими, хоч і неприцільними. Утім, снаряди все рівно вибухають неподалік наших позицій. До того ж, у ворога фіксують важку техніку. Зараз вони міняють один одного в основному. Це тут заходить така колесна техніка. Чули, як працює БМП не так давно. Під час туману, який на позиціях, ледь не щодня наші захисники ведуть посилене спостереження, бо можливий прорив ДРГ. Завдяки тепловізорам українські військові у повній безпеці можуть побачити переміщення ворога на відстані мінімум за 500 метрів. І це при видимості без пристрою до 30 метрів. Тепло побачиш, яка б не була погода, туман, не туман. Ти побачиш від миші до зайця і до противника. Наскільки справді от тепловізор допомагає? Він рятує життя. У мене скільки побратимів просто загинуло за те, що вони треба було виглянути і подивитися, що робить ворог. Так виманювали їх. Окрім звичайних обстрілів з ворожих вогневих точок, снаряди можуть прилетіти, звідки зовсім не очікуєш. Бо у ворога є пересувний міномет. За ними теж наблюдення ведеться. Це було видно. Там у них є виїзний міномет, з яким вони виїжджають, можуть обстріляти, а потім уйти обратно. Якими б калібрами не били російські найманці, наші захисники готові не лише до оборони, а й до наступу. Настрій всіх бойовий, у кожного визначена своя задача, кожен знає своє місце, що робити. Панікувати ніхто не буде. Як говориться, там зустрінемо з усією українською щирістю. З передової Владислав Круглов, Артур Турович, Руслан Худенко. Факти ICTV. На Яворівському полігоні на Львівщині українські військові опановують озброєння, яке отримали в рамках військової допомоги від Сполучених Штатів, зокрема ручні гранатомети М-141. Сьогодні десяток наших інструкторів, які навчалися керувати отриманими зразками зброї, влаштували навчальні стрільби. Далі вони поїдуть у військові частини та навчальні центри і там готуватимуть бійців. Як все було? Дивіться далі. Ці американські реактивні гранатомети призначені для знищення ворога, зокрема в польових укріпленнях, будівлях та легкій бронетехніці. Їх українським військовим передали Збройні сили США. Значить, що треба зробити? Зірвати чеку, відкрити прицільні планки, роздвинути тубус, в сторону противника прицілити, зробити постріл. Все. Нажимають зараз запобіжник, прицілюється і червона кнопка, постріл. Бункера нема. З
Завдання – підірвати бетонне укріплення противника. На вогневу позицію виходять під перекриттям димової завіси. Приціл, вистріл і ворог знищений. Військові запевняють, гранатомет може влучити в ціль на відстані до півкілометра і пробити до 20 сантиметрів бетонної або 30 сантиметрів цегляної стіни. До 20 сантиметрів, да, бетонну споруду, ну, то я думаю, це дуже ефективно. Ця зброя дозволить зупинити і бронеоб'єкти, розбити споруди, за якою буде ховатися ворог. Тобто знищити ворога в цих спорудах. Як користуватися зброєю українських військових навчали американські інструктори. Підготовка лише 3 дні, теорія та практичне застосування. І цього часу цілком достатньо, аби опанувати такі гранатомети, переконані бійці. Більшість з учасників курсу – військовослужбовців з бойових частин, які виконують завдання в зоні операції об'єднаних сил. Все залежить від тренування. Тобто, чим більше ми будемо стріляти, більше інструктор потратить час на підготовку бійця. Тобто, коли дивився, як хлопці з Америки робили це настільки швидко, що чик-чик постріл, все йшли. Тепер свої знання вони передадуть армійцям в інших навчальних центрах і військових закладах. Все вийшло. Тобто, більш відпрацювати лише потрібно. І, думаю, ми передамо наші навички далі. Реактивні гранатомети використовуватимуть не лише в тилу для навчання, їх також передадуть бійцям на передову. Мирослава Прокоп'юк, Володимир Олюк, Факти, ICTV. Канада надіслала Україні нелетальну військову допомогу та інструкторів. Вояки Збройних сил Канади допоможуть нашій армії інтегрувати обладнання. А потім залишаться в Україні для наставництва українських солдатів. Тим часом американці зміцнюють східний фланг НАТО. Вночі надіслали в Польщу літаки з технікою. Також за наказом американського президента Джо Байдена мають прилетіти додаткові війська – 1700 солдатів. Точну локацію розміщення військових баз не розголошують, однак відомо, що прибули вони на польське литовище, що за 90 кілометрів від кордону з Україною. Також про військові навчання оголосили Британія та Естонія. Протягом лютого Лондон відправить естонцям 800 своїх військових на тлі загрози нападу Росії на Україну. Глава МЗС Німеччини Аналена Бербок летить до України з дводенним візитом. Прибуде дипломатка в Київ 7 лютого на запрошення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Політики обговорюють координацію зусиль у рамках нормандського формату, стримування Росії та торговельні відносини. Також Бербок планує відвідати лінію розмежування на Донбасі. Тим часом на тлі триваючої напруги довкола українських кордонів віце-канцлер Німеччини закликав зменшити залежність країни від російського газу. Попри вихідний фіксуємо суттєві цифри нових хворих на ковід – понад 42 тисячі. Психологічна позначка за 40 тримається вже третю добу. Серед лідерів поширення – Дніпропетровська область та Київ. Епідемічна ситуація в країні. Далі. На Львівщині новий ковідний антирекорд. За добу майже 4 тисячі інфікованих. Стільки хворих в області ще не було за весь час пандемії. Серед недужих багато дітей. Відтак у Львові подовжують посилений карантин ще на тиждень. Ці обмеження, які є запроваджені на території міста і області, вони фактично відповідають еквіваленту обмежень червоної зони. Навіть є додатково більш сильнішими, тому що ми сьогодні спостерігаємо показники високої динаміки захворювання серед дітей, зокрема. Не набагато відстає Одещина. Там завчора теж трохи менше 4 тисяч нових недужих. Переважно всі хворіють на омікрон. Пацієнти відмічають нові симптоми. Пацієнти жалуються більше на головні болі, на насморк, на повищення температури. Тобто він став омікрон, проявляє себе, як звичайно, ОРВІ. Серед лідерів за темпами інфікувань – Київ. Минулої доби виявили майже 3200 нових випадків. Зростає захворюваність і в сусідній Житомирщині. Напередодні коронавірус підтвердили в понад 2,5 тисяч жителів. Рекордна статистика за тиждень на Харківщині. Лише за останню добу понад 2 тисячі заражень. Омікрон-хвиля продовжує наростати і пік ще попереду, впевнені лікарі. Найзаразніший з усіх штамів небезпечний тим, що його легко сплутати з ГРВІ. Тож інфіковані часто зволікають з тестуванням і заражають оточення. А в реанімацію, як і раніше, потрапляють здебільшого невакциновані і люди з супутніми хворобами. Менш тривала температура, це відсутність розладів нюху та смаку. Рідше виникає розвиток цитокінової бурі і дихальної недостатності. Особливо, знов-таки, підкреслюю, щеплення.
нещеплені, омікроном можуть хворіти тяжко. Погіршується ситуація на Волині. В інфекційній лікарні Луцька доставляють ліжка. Там половина пацієнтів – діти. Щодня заражаються 60 малюків. Область на межі червоної зони. Поки ж у луцьких школах, які у Львові, ще на тиждень подовжили дистанційне навчання. Є непоодинокі випадки захворювання вчителів і обслуговуючого персоналу. Нічого кращого від очної форми навчання немає. Але, на жаль, сьогодні такий виклик, і ми мусимо йому щось протиставити. До 11 лютого онлайн навчатимуться і школярі Ужгорода. Там теж хворіє багато дітей. Окрім коронавірусу, заражаються грипом і ГРВІ. Епідпоріг у місті перевищений у п'ятеро. Тож, знизивши контактування у школах, сподіваються зменшити сплеск захворювань. Мирослава Прокопюк, Анастасія Кожушко, Тетяна Доцяк, Катерина Курбанова. Факти ICTV. Україна отримала партію ліків проти ковіду. Вже з понеділка препарат почнуть розвозити по лікарнях. Йдеться про британські пігулки молнупіравір, ефективність яких довели в лікуванні коронавірусу. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час робочої поїздки на Одещину. МОЗ закупило 300 тисяч курсів. Препарат рекомендовано пацієнтам із групи ризику з цукровим діабетом, надмірною вагою, серцевими захворюваннями та хворим, яким за 60 років. Сьогодні йде частина з цієї поставки. Зараз вже препарат прилетів до Стамбул. До Стамбулу завтра очікується в аеропортах України. Я думаю, з понеділка буде розпочнеться розвезення до лікарень для того, щоб лікувати наших українців від коронавірусної хвороби. Міністр відвідав регіон, аби перевірити, чи нарахували медикам нові підвищені зарплати. Лікарі первинки вже отримали гроші, решта в процесі. Є в регіоні проблемні заклади, зокрема, в дитячій обласній лікарні в Одесі персоналу заборгували 11 мільйонів гривень за грудень та січень. Ляшко наголосив, кошти лікарня отримає найближчим часом. Кількість зафіксованих випадків зараження коронавірусом у світі перевищила 390 мільйонів. Сполучені Штати лідирують за кількістю смертей від ковід, за ними Бразилія та Індія. Найбільше нових випадків виявили у Сполучених Штатах, Франції, Німеччини. У цих країнах щодня фіксують понад 200 тисяч інфікувань. Нові антирекорди і в Туреччині. Там понад 111 тисяч хворих за добу. Захворіло і президентське подружжя Ердоганів. Усе через швидке поширення штаму омікрон, кажуть турецькому міністерстві охорони здоров'я. Знову збільшилася кількість летальних випадків, особливо серед людей із хронічними захворюваннями. Влада закликає громадян вакцинуватись. Скандал в Одесі. Там охоронець торгівельного центру, що поруч із Дерибасівською, силоміць вигнав на двір дівчину з ДЦП. Мовляв, вона лякає відвідувачів. Дівчина не розгубилася і почала фільмувати розмову з охоронцем на телефон. Нашим кореспондентам вдалося відшукати дівчину і поспілкуватися з представниками торгового центру. Усі подробиці в сюжеті. На якому основанні ви мене? Люди пугають. Ці кадри Христина зафільмувала одразу після того, як охоронець торгівельного центру виштовхав її на двір. Дівчина розповідає, зайшла до магазину, аби купити новий гаманець, на що продавчиня почала її проганяти і покликала охоронця. Вона підійшла, попросила кошелек, а вона їй говорить, це дорого, 700 гривень. Да. І відході. Вона, звісно, возмутилась, так як це її улюблений торговий центр, вона постійно ходить в кафешки там. Зав'язався конфлікт. Охоронець, який прибіг на допомогу продавчині, вивів дівчину на вулицю та сказав, що вона повинна ходити в супроводі дорослих. Це ще більше обурило дівчину, бо вона давно самостійна, користується громадським транспортом, ходить у кав'ярні і з таким ставленням зіткнулась уперше. Почала я роз'яснять, що вона не має права ходити одна. Вона воспитана повністю. Соціалізована і самостійний підросток, ну, в цьому світі, який дає хороший примір всім, що так можна жити. Більше того, Христина, попри дитячий церебральний параліч, зуміла зробити кар'єру моделі, знімалась для відомого українського дизайнера Андре Тана і навіть брала участь у рекламі Гуччі. Ми заявили перший раз про те, що такі люди живуть, і ми постійно об цьому говоримо. І я постійно це б'юсь, так як це інклюзивне образування, і все, ми йдемо яким-то образом 21 век в другу, взагалі, ну, ще в другому менталітеті. Охоронця на місці ми не застали, не його зміна. В адміністрації пояснили, співробітник діяв так, бо дівчина привертала до себе багато уваги, тож її і вивели на двір. Охранник до неї підходив і говорив, що я не розумію, чого ви хочете. Ну і все, ну, от як би ви себе повели? Я все розумію, вона інвалід, больной чоловік, видимо, але... В охрані у нас не працюють психологи і психіатри. Очевидці конфлікту, які працюють в інших магазинах цього ТРЦ, запевняють, Христина поводилась спокійно, а охоронець був не дуже гуманний. Вона нічого плохого не зробила, просто вона
как бы подходит, вот смотрит на тебя, вот облокачивается, стоит вот возле тебя, и ты думаешь, что, ну, ребенок что-то хочет, ну, она ничего плохого реально не делала. Христина каже, якщо адміністрація торгівельного центру не вибачиться перед нею, писатиме заяву до поліції. Своїм прикладом дівчина хоче показати, що ДЦП не вирок, і люди з такими вадами здоров'я мають право на нормальне життя. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько. Факти ICTV. У Марокко вже четвертий день поспіль рятують 5-річного хлопчика, який провалився у колодязь заглибшки 32 метри. Через те, що колодязь надто вузький, рятувальники риють котлован поруч, а тоді просверлять отвір і дістануть дитину. Операція вже на завершальній стадії. До малюка залишилося менше 2 метрів. За складним процесом спостерігає вся країна. На місці події тисячі людей. Хлопець, якого звати Райан, живий і притомний. Хоча батьки його за ці дні спустошені та стурбовані, вони поділилися емоціями з місцевими журналістами. Рятувальники спустили в колодязь кисневу маску, їжу та воду, а також на місці працює медична бригада, яка готова надати допомогу хлопчику. На поготові є гелікоптер, щоб доправити дитину до лікарні. Щойно її врятують. 7 лютого Британія готується відзначати платиновий ювілей правління королеви Єлизавети ІІ. Вона перша з монархів, яка очолює країну так довго – 70 років. За час перебування на престолі Єлизавета пережила розпад колись могутньої Британської імперії. Політичні катаклізми, численні скандали навколо її родини, гучні розлучення дітей і втратила кохання свого життя. Про живий символ Британії розповість Вероніка Бойко. Популярності й авторитету позаздрить будь-який правитель. Її фірмовий стиль, стриманість і величність. За її життя змінилося 16 прем'єр-міністрів, а більша частина населення сучасної Британії народилася вже під час її правління. Людина епоха, символ нації, найвідоміша жінка у світі. Талант у маленькій Єлизаветі розглядів ще британський прем'єр Вінстон Черчилль. Він познайомився з дівчинкою, коли їй було 2 роки, і вже тоді зауважив – вона з характером. I declare before you all. Я проголошую перед усіма вами, що все моє життя, тривалим воно буде чи коротким, буде присвячене служінню нашій великій британській родині. Єлизавета зійшла на престол у 25. Церемонію коронації вперше транслювали на телебаченні. Вона успадкувала зруйновану після Другої світової економіку та імперію на межі існування. Королівство втрачало колонії. Єлизавета не змогла їх втримати, але змогла відпустити без війн та зберегти авторитет Великої Британії. Вона намагалася позбутися імперського іміджу у дипломатичній і дуже тонкий спосіб розв'язувала суперечки, полегшуючи роботу політикам. Її величність щороку бере участь у відкритті парламенту, підписує закони, затверджує глав уряду і щовівторка проводить із ними аудієнції. Хоча королева не ухвалює політичні рішення, перша жінка-прем'єр Маргарет Тетчер згадувала, що переговори з нею ніколи не були простими. Із залізної леді стосунки в Єлизавети не склалися. Двом дамам було тісно під одним політичним небом. А одного разу навіть стався конфуз. На урочистому заході вони з'явилися у схожих сукнях. Єлизавета навчилася по-королівськи холоднокровно долати будь-які кризи, зокрема й у власній родині. Шлюб із принцем Філіпом не завжди був казкою. Потужний резонанс мав розрив спадкоємця престолу Чарльза з Діаною 1992-го. Подробиці їхнього нещасливого шлюбу були на перших шпальтах світової преси. А трагічна смерть принцеси Вельської стала чи не найбільшим викликом для монархії за все правління Єлизавети. Останній гучний скандал розгорівся 2020-го. Онук принц Гаррі та його дружина Меган склали обов'язки членів королівської родини. А потім ще й завдали удару по репутації в інтерв'ю американській телеведучій Опрі Вінфрі. Але й тоді Єлизавета вистояла. Вона править Британією із такою елегантністю, спокоєм і непохитністю, що в цьому у неї варто поучитися усім правителям. На щось подібне, здається, не здатен ніхто інший.
Єлизаветі вдалося зробити королівську сім'ю відкритішою, не зруйнувавши завісу таємничості. Непохитно дотримуватися традицій, не відмовившись від нововведень. Королева запровадила відеозвернення до підданих, Букінгемський палац відкрив двері для відвідувачів. Бітлз, Мік Джаггер, Елтон Джон, Девід Бекхем, Джоан Роулінг та Кіра Найтлі. Неповний перелік знаменитостей, які були посвячені в лицарі. І саме за це Єлизавету поважають британці, для яких королева – символ стабільності і впевненості у завтрашньому дні. Вероніка Бойко, факти, ICTV. На Закарпатті рятувальники знову шукали туриста в горах. Лижник загубився на курорті Драгобрат. Нині там хуртовини та майже нульова видимість. Чоловіком зв'язали за допомогою радіостанції. Згодом евакуювали, він не постраждав. Від початку року тільки на Закарпатті рятувальники 87 разів виїжджали на пошукові роботи в горах. Врятували 100 людей. Більшість потребували домедичної допомоги. Тож у ДСНС вкотре закликають відпочивальників зважати на погодні умови та не залишати основні траси. Легковажність у горах може призвести до сумних наслідків. Два етапи Кубку Європи з фристайлу акробатика проходять на Закарпатті на базі гірськолижного курорту Красія. Змагаються спортсмени від 14 до 20 років. Тут використали кілька тисяч кубометрів снігу, щоб збудувати для них спеціальні трампліни. Змагання видовищні, від піруетів фристайлістів перехоплюють дух. Високо в повітрі вони виконують акробатичні стрибки різного рівня складності і форми. Що вище і довший стрибок, то більше балів отримує лижний акробат. Стрибки із трамплінів, складні пірети і сальто в повітрі – це лижна акробатика, дисципліна фрістайлу. Змагання надзвичайно видовищні, емоції зашкалюють. Проїжджай, хорошо, і ножками, ровно, оставь, держи! Їхав! Третій і четвертий етапи Кубку Європи проходять на закарпатському курорті Красія. Сюди приїхали 20 спортсменів з України та Казахстану. Інші не змогли через пандемію. Всього, да, Кубок Європи формує 5 стран. Це Казахстан, це Білорусь, це Україна, це Швейцарія і Росія. Для облаштування схилу витратили тисячі кубометрів снігу, збудували два трампліни. Один трохи більше 2 метрів, другий – 3,5. Спортсмени, розігнавшись, стрибають і в повітрі виконують складні трюки. Щоб приземлитись було м'якше, час від часу сніг розпушують. Хорошо. Жорстко. Тяни, тяни, держи лінію п'ятки! Вправність спортсменів оцінюють арбітри з Великої Британії, Німеччини і Білорусі. Враховують висоту і тривалість стрибка, а також техніку виконання і приземлення. Найголовніше у стрибку – 3 критерії. Тіло має бути струнким, а виконання стрибка – чітким. Отримані бали залежать від складності акробатичних трюків, виконаних у повітрі. Та головне для спортсмена – не впасти. Акробат має приземлитися плавно, ніби продовжити політ. Лижна акробатика потребує високої фізичної підготовки. Іноді складнощів додає погода, але цього разу вона була ідеальна. Сонечка немає, і трамплін не так сильно тає, і при цьому вітру немає. Погода – благодать. Ваша команда українська – доволі такі сильні спортсмени. Чесно сказати, нам з вами треба ще побадатися. Вік спортсменів від 14 до 20 років. Є новачки і досвідчені титуловані атлети. Рівнянин Володимир Кушнір стрибав подвійне сальто з 3 піруетами, сподівався на перемогу. Хотілося б і першим бути. Прыжки, в принципі, дозволяли. Спокійно бути в призах, але на приземленні. Ну, багато було по швидкості і впав. Серед хлопців найкращим став акробат із Казахстану, а з-поміж дівчат перемогла українка Ангеліна Брикіна, спортсменка національної збірної з фрістайлу. На тренуваннях в мене не дуже все було добре. І сьогодні було трошки важко, але удача була на моїй стороні сьогодні. Взагалі не очікував. Думав, взагалі місце не займу. Суперники сильні. Я займаюся вже майже 6 років. Прийшов у 16-му році. Лижна акробатика в Україні почала розвиватись у 80-ті. І вже маємо багато титулованих спортсменів, зокрема олімпійського чемпіона Олександра Абраменка. Нині він на Олімпійських іграх у Пекіні. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, факти, ICTV. Такими були головні теми випуску. Наш сайт факти.com.ua. Бажаю всім приємного вечора.